Голова обласної ради Петро Воруна наголосив, що закон про об'єднання громад дає право вибору і передбачає, що об'єднання має бути добровільним. Там, де громади не об'єднуються, вони можуть активно працювати за рахунок співпраці громад, навіть об'єднуватися для того, щоб спільно надавати адміністративні послуги. На засіданні представили перспективний план об'єднання громад на Полтавщині. Виявилося, що 8 районів мають у своєму складі громади, які проти об'єднання. Це такі громади і райони, як в Карлівському районі, Кременчуцькому районі, міста Білоцерківка, Кам'яні потоки, Ялинці, Кобиляцький район, Світлогірський, Лохвицький район, Оржицький, Полтавський, Пирятинський, Велика Круча, Шишацький, Ковалівка. Є питання по Оржицькому району, там поки що тільки визначились два центра майбутніх громад. Перспективний план, представлений облдержадміністрацією, передбачає створення на Полтавщині 134 об'єднаних громад. У деяких районах по одній, проте є й ті, що складатимуться із 26 окремих громад. Дехто з голів районних рад обурюється, як можна голосувати за перспективний план об'єднання, не порадившись із народом. Зразу потрібно знизу провести, а потім робити перспективний план. А ми зразу робимо перспективний план, а потім в нього будемо загонити сільські ради. Нема ж здорового глузду, друзі. Розробники кажуть, це не остаточний план об'єднання. Ймовірно, іще будуть зміни. Проте цей пропонують депутатам погодити. Остаточно ж його долю вирішать на найближчому пленарному засіданні сесії обласної ради.